16-та ворожа атака на Київ у жовтні. Російські БПЛА були запущені з південного, північно-східного напрямків та заходили на столицю кількома хвилями. Уламок збитого безпілотника вдарив у багатоповерхівку. Зайнялася масштабна пожежа. Евакуювали сотню мешканців. Є жертва. Детально про жахливу ніч розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви дивитесь «Фабрику новин». Нині столиця оговтується від страшенної атаки російських безпілотників. У різних районах міста підраховують збитки, розбирають завали, евакуйовують спалені автівки. У лікарнях надають допомогу постраждалим. Учора надвечір по Україні оголосили повітряну тривогу. Під ударом ворожої зброї опинився Київ. Звучали вибухи. За даними КМВА, місто атакували близько 15 дронів із РФ. Близько півночі мер Володимир Кличко повідомив, у будинку в Солом'янському районі пошкоджені квартири з 17 по 21 поверхи. Це влучив уламок. Пожежа виникла в окремій квартирі. Оселя вигоріла вщент. Рятувальники вивели з будівлі понад сотню людей. Почали гасити полум'я. Виходіть. Вогонь ліквідували надзвичайники, проте стало відомо про постраждалих цивільних. Зокрема, російський БПЛА забрав життя 14-річної дівчинки. Її тіло виявили рятувальники на 20-му поверсі. Ще шестеро людей отримали поранення. П'ятьом надали допомогу на місці, одну особу госпіталізували. Атака російських дронів продовжувалася і вночі. За даними ДСНС, в Ірпені через падіння уламків загорівся двоповерховий гараж, прибудований до хостелу. На Бориспільщині пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, у двоповерховому гуртожитку вибиті вікна. Постраждала дитина 2011 року народження. Загинула одна особа. Вона померла у лікарні від отриманих травм. На Обухівщині ліквідовано загорання покрівлі житлового будинку. У столичному парку сьогодні знайшли уламки шахеда. Чоловік виявив шматки понівеченого ворожого озброєння на території парку «Центральний». Зазначається, що залишки дрона не становили загрози. Загалом повітряна тривога у столичному регіоні з вечора і протягом ночі оголошувалася кілька разів. В області вона тривала більше 11 годин, а у Києві – 7,5. Вранці у Солом'янському районі Києва фахівці розпочали детальне обстеження будинку. Мер Кличко зазначив, що потрібно щонайменше 2 доби, аби підключити електропостачання, що вимкнули, коли гасили пожежу на верхніх поверхах. Стільки ж часу треба, щоб приступити до відновлення пошкоджених квартир. За даними посадовця, люди, яких евакуювали з понівечної багатоповерхівки, наразі проживають у родичів та знайомих. За прилаштуванням у спеціальні комунальні центри ніхто не звертався, додав міський голова. Команда «Фабрика новин» висловлює щирі співчуття родині загиблої та усім постраждалим від російської агресії. Як ви провели ці довготривалі години під час повітряної тривоги? Пишіть у коментарях. Також, щоб не пропускати важливого, підписуйтесь на «Фабрику новин» та бережіть себе.